Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Ще у нас є кадри із тимчасово окупованих територій, там відбувається збройне протистояння на лінії фронту і також завдають ударів далекобійним озброєнням українські військові по мілітарних об'єктах ворога. І крім Токмака, ми бачили вже кадри Запорізької області сьогодні, де завдано було далекобійних ударів по адміністрації окупантів і поруч із там поліцейським відділком так само. Було завдано так само таких вогневих ударів в районі Макіївки по складах БК і концентрації власне ворожої логістики, логістичних різноманітних об'єктів біля Донецька, біля Макіївки. Те, що удари були влучними, свідчать і ці відео, які фіксували місцеві мешканці, публікували їх. Оця заграва на горизонті свідчить про те, що відбувається і повторна детонація, пожежа в місті влучань по певних об'єктах біля Макіївки. Поки достеменно невідомо, чи це саме склад з боєприпасами, чи з паливно-мастильними матеріалами, але судячи із масштабу пожежі, справді там було розташовано багато всього цінного і легкозаймистого. З боку ворога доповідаю також про повторні детонації, що може вказувати саме на те, що наша розвідка і наші військові виявили місце концентрації ворожих боєприпасів і успішно його знищили. Отож, будемо з Донеччини, з Макіївки чекати більше даних, більше уточнень. Далі перейдемо до тематики міжнародної політики. У нас є декілька важливих тем у цій сфері, у цій площині. Є заяви із-за океану стосовно оборонної підтримки України, як її собі бачать в Палаті представників, але про це трохи згодом. Зараз же поговоримо про єдиного і неповторного, я сьогодні так його представлю, Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який знову привертає до себе увагу заявами про Україну. Ну, зокрема, Орбан коментував зустріч, яка не відбулася у нього нещодавно із п'ятим президентом України Порошенком, який планував відвідати Угорщину і підтвердив вже це згодом після того, як Порошенка, пам'ятаємо, зупинили на кордоні, був великий скандал, але виявилося, що саме наші спецслужби, зокрема, прийняли таке рішення Служба безпеки України через те, що у Порошенка була запланована зустріч з Орбаном, і цю зустріч, за даними, знову ж таки, СБУ, планували росіяни використати для дестабілізації ситуації, для створення певних інформаційно-психологічних операцій, маніпулятивних вкидів тощо. Про що саме там Орбан з Порошенком збиралися говорити, і досі достеменно невідомо, але Орбан прокоментував на своєму брифінгу цю подію, цей інцидент, який не відбувся. Він, по-перше, погодився з тим, що Україна має право у час війни на особливі правила поведінки, на правила воєнного часу, правила безпеки. І, відповідно, тут це справа України – пускати чи не пускати того чи іншого політика за кордон. А з іншого боку, прокоментував не так однозначно Віктор Орбан цю проблему, цю ситуацію. Він вважає, що певні питання все ж таки виникають, якщо зустріч між громадянином України і прем'єр-міністром Угорщини не несе у собі ризик для національної безпеки, як Україна в такому випадку хоче стати членом Європейського Союзу. Ну, от якась така от логіка в Орбана, що якщо Порошенка не пустили, це вже ставить під сумнів орієнтацію України на європейські цінності. З іншого боку, в той же момент прем'єр-міністр Угорщини погодився вперше публічно зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Досі Орбан фактично уникав відповіді прямої на це питання, бо відмовлявся зустрічатися з Зеленським. Така зустріч не запланована, спонтанна, відбулася в Аргентині, в Буенос-Айресі, під час інаугурації новообраного президента Хав'єра Мілея. І там гостями були запрошені обидва політики, і Зеленський, і Орбан, і зуміли між собою коротко поспілкуватися. Зокрема, тоді Володимир Зеленський запитав прямо Віктора Орбана, чи той може назвати хоча б одну причину, чітку, за якою Україну не варто приймати до Європейського Союзу. Вже розмова була з одного боку і така жорстка, скажімо так, доволі емоційна з боку Зеленського. З іншого боку, лунали цілком по сутні питання і пролунало також запрошення відвідати Київ з боку Віктора Орбана, аби угорська делегація приїхала, зустрілася, побачила все на свої очі і обговорити усі проблемні питання, оскільки це наш сусід, і з Угорщиною потрібно продовжувати
продовжувати діалог, знаходити точки, що називається, порозуміння, точки дотику і рухатися далі. І ось в інтерв'ю чи в коментарі виданню Sky News Віктор Орбан заявив, що він приймає таке запрошення, що він готовий відвідати Україну і провести певні перемовини стосовно проблемних питань. Я сказав Зеленському, що буду у його розпорядженні, заявив Віктор Орбан. Нам залишається тільки прояснити одне питання. Про що будемо говорити? Ну, тобто порядок денний все-таки визначити. Ось такий коментар Віктора Орбана.